Усім величезний привіт. Запрошую вас до чарівного світу в магазин Єва. Подивимось, які акції в магазині Єва на ці два дні, на 1 та 2 липня. Знижка 60% на жіночі колготи. 10 та 20 ден. Давайте подивимось, які тут знижки на Vivien Petit. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки вам. Величезне спасибі. Да, дійсно бачу, знижки непогані. Але зараз спека, хто в колготах, не знаю. Ну, але є можливість придбати на потім. Дійсно цікаві знижки. Так, 10 ден, зараз 59,60. І ось тут я знайшов 20 ден, також хороша знижка. Так, це у нас іде наступна акція, також на вихідні. 50% знижки на Versace, вся парфумерія, тобто чоловіча і жіноча. Що саме? Versace, чоловіча, бачите ціну? Так, добре, що там у нас ще є, де Versace, не бачу. Бачу. Bright Crystal також зараз зі знижкою. Versace і що ще? І здається все. Bright Crystal. А, ось ця, да. Те, що я вам показував. Бачу, наступна акція. Всі засоби для чищення та миття. 80% кешбек. Давайте подивимось, що саме. Silit Bank зі знижкою та кешбеком. Так, Silit від Іржі. 450 грамів, 82 гривні. Засіб для видалення жиру Sky, 500 грамів, 26 гривень. Ще й кешбек вам нарахують. Ну, хочу сказати, непогана акція. Тут багато різних засобів, саме Sky. Так, бачу, що Fairy також зі знижкою та з кешбеком 80%, 650 грамів. Оцей Fairy Extra Plus, 99,50 вони усі йдуть в акції. І також ще й з кешбеком. Так, великий Fairy, 1,5-літровий, зараз можна придбати за 147 гривень. І кешбек ще вам буде нарахован. І, до речі, ось цей літровий також йде зараз зі знижкою 118 гривень і з кешбеком. Це в нас наступна акція, 1-2 липня, Pharma Bio, Family Doctor, всі гелі для інтимної гігієни, 50% знижки від звичайної ціни. Давайте подивимося, що тут у нас йде. Так, ось такий Pharma Bio, тут 250 грамів з екстрактом ромашки, 44,80, дуже хороша ціна зараз на оцю штучку. Так, пребіотік, також 250 грамів інтимний гель мило, 44,80, також зверніть увагу, дуже хороша знижка на ось ці засоби для інтимної гігієни. Також зі знижкою Family Doctor іде гель для інтимної гігієни. 265 грамів іде упаковка. 32 гривні 30 копійок. Теж хороша знижка, зверніть увагу. З молочною кислотою та екстрактом алої. І також в акції ось такі великі. 550 грамів. Пляшка йде з дозатором. Крем для інтимної гігієни. 30 гривень 30 копійок. Теж дуже хороша ціна. Зверніть, будь ласка, увагу. Триває акція на жіночу гігієну Лінгері, знижка 40% на усю продукцію. Усе вам показувати не буду, просто надаю вам інформацію, щоб ви знали, що зараз знижка з хорошими цінами, можна купити оцю продукцію Лінгері. Я так зрозумів, що не 40, а до 40% знижки. Ну, самі найнижчі я вам показав, що йдуть, які в ціні. Самі найнижчі, да. Знижка до 40%.
Бачу, наступна акція на торгову марку «Жіноча гігієна» «Discreet» 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте дві і третя вам буде йти у подарунок. Так, якщо купуєте три однакові, то третя буде йти у подарунок, а якщо купуєте різні, то та, що найдешевша в чеку, вам буде йти у подарунок. Тут також дуже багато всілякої різної, тому інформацію я вам подав. Давайте подивимось наступну акцію 1 та 2 липня вже в нас, да? Кешбек 80% на всі косметичні серветки. І зверніть увагу, тут навіть деякі позиції є зі знижкою, тобто можна придбати в акції і отримати ще кешбек 80% на усі серветки. Зараз найвигідніша це, мабуть, ось ці будуть по 36 гривень. Тут 150 штук, вони йдуть двошарові в картонній упаковці. 36 гривень і кешбек 80%. До речі, продукт наш вітчизняний. Підтримуйте вітчизняного виробника. Ну, силпак це взагалі окремо можна розповідати. Вони дуже хорошої якості, вони йдуть тришарові. Написано Family, але тут також 150 штук. Я думаю, якщо Family, то хоча б 200 штук, але також 150 двошарові. Так, ну що ж, далі у нас тут шампуні. Давайте, що по шампуням, не пам'ятаю, чи щось іде в акції, чи щось, нічого не, а, є щось, бачу. 80% кешбеку на усі сухі шампуні для волосся. Ну і давайте ж подивимось. Бачу, Elsev. Товар іде без знижки, але з кешбеком. Ну, от якщо б, мабуть, було ще б жовтий цінник, мабуть, було це ще вигідніше. Але бачу, ось ця фірма по 224 зі знижкою Батісте. Сухий шампунь зараз зі знижкою і з кешбеком 80%. Так, сухий шампунь Вела Флекс від торгової марки Вела. І бачу в акції GoToBe, вони йдуть зі знижкою, до речі, непогана знижка, зверніть увагу, 159 гривень, сухий шампунь 200 грамів і з кешбеком 80%. Так, ну і також можна маленький придбати, це кому в дорогу, мабуть, правда, дорожній варіант 100 грамів, 102 гривні та з кешбеком 80%. Також хочу нагадати вам, що триває акція на Трісеме, шампуні, маски, кондиціонери для волосся. Купуєте два будь-яких засоби, до речі, вони йдуть зараз зі знижкою, і отримуєте у подарунок щітку, браш. Шампуні та кондиціонери йдуть по 400 грамів усі, і ціна 143 гривні. Або шампуня, або кондиціонера. Так, першого та другого на Patricia Lido, да? Patricia Lido, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Так, і я тут бачу навіть ще зі знижками, знижки до 50%. Ще й подарунок вам буде. Да, бачу, що зі знижками дійсно йдуть для продукції. Наприклад, зараз помаду ось ця, це новинка. Новий дизайн, точніше, 129 гривень, блиски для губ 199, туші, бачу, найдешевша, 50 гривень, це взагалі супер ціна, і ще й, до речі, кешбек. Тут також, я пам'ятаю, що має бути якась акція, а ось, бачу, 50% знижки на холіка. Всі засоби догляду за обличчям та тілом. От хочу подивитися, чи знижка до 50, чи мінус 50 1 та 2 липня. Да, бачу, дійсно, знижка 50% на Холіка.
Тут у нас масло для обличчя, 150 грамів, 249 гривень зараз в акції. Потім іде пінка для обличчя, глибоко очищуюча, 150 грамів, 114 гривень. Так, і 124 гривні, що це у нас таке, пінка для обличчя, 99%, що це таке 99%, це оця чи оця? Ні, це, мабуть, оця. Так, тут ми ще також бачу знижки на BB-крем від Холіка Холіка по 114 гривень. Також хороша ціна, зверніть, будь ласка, увагу. А це в нас іде 3-секундна сироватка для шкіри обличчя, яка дуже зволожує добре на протязі дня. Якраз на літо це взагалі хороша дуже річ. Наступна акція на жіночу білизну. Купуєте дві і третя вам іде у подарунок. Це також акція 1-2 липня. Триває акція на Рексону. Купуєте будь-який жіночий антиперспірант спрей Рексона зі знижкою 10% та отримаєте вологі серветки Рексона у подарунок. До речі, дуже класна акція. Дійсно, зверніть увагу, Рексона зараз по 103 гривні в магазині Єва. Ну і от отримаєте ще подаруночок, серветки. Я скажу, непоганий бонус. Так, бачу зі знижкою Palmolive гелі для душу 250 грамів, кремові по 66,70. Можна придбати гелі для душу Фа 250 грамів по 54 та по 59 гривень, 250 грамів для Петті Марсельє в акції також 250 грамів по 52 гривні 90 копійок. На літо ось цей спробуйте, він надзвичайно крутий, ароматно пахне. Я думаю, ви в нього закохаєтесь. Він надзвичайно крутий для спекотних днів, освіжитись в прохолодному, душі. Так, великий Le Petit Marseillais зараз по 118 гривень, 650 грамів. І великий Фа можна придбати за 100 гривень. Півлітровий. А, 400, навіть так, я зрозумів. Найбюджетніші все одно залишаються Greenway, це наш вітчизняний виробник, здається, якщо я не помиляюсь, може я і помиляюсь. 56,90, 750 грамів, пляшка з дозатором, крем-гель для душу. Я буду закінчувати відео, тому що йду вже знімати наступне, хочу вам всього найкращого побажати, до зустрічі.